У Чернівцях поліцейські затримали автомобільного вандала. Минулої ночі він пошкодив понад 30 автівок у спальних районах міста. Діяв сам, ножем різав шини машина. Потім підпалив ще 3 легковики. Аби встановити особу злочинця, правоохоронці опитали всіх можливих свідків, а також вилучили записи камер відеоспостереження з місця злочинів та прилеглих територій. Вже через деякий час співробітники поліції впіймали вандала. Ним виявився 29-річний уродженець Херсонської області, котрий перебуває в Чернівцях без постійного місця проживання. Чоловік зізнався, робив це у стані алкогольного сп'яніння. Виїздом на місці події слідчо-оперативних груп було підтверджено факт підпалу 3 автомобілів, а також пошкодження інших 20 автомобілів шляхом проколу шин. Опрацювавши отриману інформацію, а також відеозаписи з місць вчинення кримінальних правопорушень, нам вдалося встановити особливі прикмети особи, яка причетна до вчинення злочинів, а також прикмети одягу. Я купив ножик і почав проколювати кольоса тим людям, які мені абсолютно не знайомі і які мені абсолютно не мішали.